Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 25 жовтня орієнтовно становлять. Особового складу близько 68 тисяч 420 осіб ліквідовано. Танків – 2611. Бойових броньованих машин – 5321 одиниця. Артилерійських систем – 1674. РСЗВ – 377. Засобів ППО 190, літаків 271, гелікоптерів 248, автомобільної техніки та автоцистерн 4054, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1372 одиниці, крилатих ракет 350, спеціальної техніки 149, дані уточнюються.